Давайте, з Латуня. Машталер, так, мабуть, підключилася. Камеру включай, хоч покажись нам. Сашунька, включайся. Ага, Єгор ще підключається, Сашунька. Матій, що ще? Так, ну що, вже на годиннику 10:30, рада всіх бачити, хто долучається. Єгорушка, вмикаємо камеру. Златунька, в тебе камера не працює, не видно тебе. Так, Варюшка включає камеру, будь ласка. Посмотри, що в мене ще є. Ой, Боже, а що це таке, Саша? Це дикі скрічери. А ти що? Ну прибирай, прибирай, потім мені покажеш після уроку, а зараз прибирай на уроці, щоб воно нам не заважало і не відволікало нас. Все, ми починаємо вже наш урок. Ой, Златунька, добрий день, бачу тебе, рада бачити. Починаємо, не гаємо часу. Ми продовжуємо говорити з вами на тему текст. Сьогодні ми будемо з вами перевіряти та вдосконалювати тексти, що це значить. Ми будемо з вами трішечки робити зміни, цікаві зміни в наших текстах, які саме зараз ви дізнаєтеся, і ми з вами побачимо. Але, як завжди, ми починаємо із повторення. Давайте пригадаємо з вами, що таке текст. Це слова, зв'язані між собою за змістом. Не слова, а речення, які зв'язані між собою за змістом. Правильно. Що ми з вами знаємо про речення? Яка будова речення? Будова. З чого складається? То, кажу речення, вибачте, текст. Сама себе збиваю також. Кіра. Основна частина. Скажіть мені, будь ласка, які типи текстів ми вже з вами знаємо? Текст, опис і текст, розповідь. А от тепер дивіться, от що таке спонукальне, пригадуйте. Це що у нас? Речення. Давайте пригадаємо якраз, що таке речення. Що таке речення у нас? Речення — це слова, зв'язані між собою за змістом. І які у нас бувають речення? Розповідні, питальні, спонукальні, які спонукають до якоїсь дії. Добре, сьогодні ми будемо з вами говорити про текст, ми будемо з вами в тексті знаходити зачин, основну частину і кінцівку, і сьогодні в тексті ми будемо змінювати деякі його слова, які саме ми зрозуміємо. А зараз ми відкриваємо зошиток і записуємо. 23 травня, класна робота. Прописуємо, будь ласка, елементи великої буковки Т, ми вже давно її прописували, і повторення великої буковки Е, будь ласка, СК, ось в такому плані, будь ласка, прописуємо каліграфічно, красиво. Просто букви повторюємо написання великих літер, будь ласка. Текст. Ми Сергеївна. Я Максим. А из этих вот букв больших этот получится текст. Правильно выходит слово текст. Будь ласка. Пишіть. Что? Ничего себе.
О, да. Так, чекаємо всіх. Все. Ну, чекаємо всіх. Добре. Пам'ятаємо, ручка вгору, щоб я бачила. Так. Так, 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 так. Бачу ще Денис, Діма. Дописують, дописують, чекаємо. Поки ми чекаємо, давайте пригадаємо, що таке іменник. Рука, Максим. Іменник – це слова предметів, які відповідають на запитання «хто, що». Що ми знаємо взагалі про іменник? Пригадуємо. Іменник що? Має які назви? Власні і загальні. Що таке власна назва? Які це власні назви? Як ми пишемо власні назви? З великої букви, так? Назви, загальні назви в українській мові ми пишемо з малої літери, а є слова власні, які ми пишемо з великої літери. Наведіть мені приклад власних назв, будь ласка. Що ми відносимо до власної назви? Діма. Дмитро, ім'я, правильно, по батькові, наприклад, Кіра Валерівна, Петрик Кіра Валерівна, всі три слова ми будемо писати з великої букви. Місто, так, наприклад, Київ, Харків, Кривий Ріг, Дніпропетровськ ми будемо писати, річка Дніпро, тобто власні назви – це ті, які ми пишемо з великої букви. Ну, а загальні, звичайно, ми пишемо з маленької, а загальні – це, наприклад, місто, то село, річка, вулиця і так далі. Так, давайте ще пригадаємо з вами. Давайте ще з вами пригадаємо. Що ми ще знаємо про іменник? Ану. Істота, не істота. Що іменник вирішує, так, правильно, що істота і не істота, о, розумничок, що слова, назви людей і тварин відповідають на запитання, хто це є живі істоти, а всі інші назви предметів, які відповідають на запитання, що це є в нас не істоти. Добре, ну я думаю, що вже всі встигли прописати, дописати, і хочеться почати наш урок із такого запам'ятайки, що треба запам'ятати. Подивіться, ми з вами неодноразово читали тексти, правильно? Ми з вами складали тексти. Але у тексті, наприклад, слова змінюють на інші. Наприклад, якщо ми говоримо про весну, то якби ми з вами повторювали, от, наприклад, весна, і в кожному реченні слово весна, скажіть, був би красивий текст? Так. Був би красивий текст, добре. Ну от я скажу, що ні. Тому що от коли в тексті ось ці слова повторюються, то цей текст втрачає свою красу. Тому такі слова в тексті замінюють на інші для того, щоб не повторювати одне й те саме слово в реченнях багато разів. Зараз ви це зрозумієте, тому що ми подивимося з вами на вправу на нашого підручника на сторіночці 140. Справа 25. Нам пропонують зараз з вами прочитати текст і подумати, яке найчастіше слово тут повторюється. Будь ласка, уважно слухаємо. Я читаю швиденько цей текст. Білка вистрибнула з дупла. Хвіст у білки розпушився.
розправився, він допоміг білці спуститися вниз по гілках. Ми потайки стерегли білку очима. Не наважувалися рушити за білкою, бо не хотіли сполохати білку. Скажіть, будь ласка, яке найчастіше слово? Правильно. От дивіться, в кожному реченні в нас повторюється білка, білку, білка, білка, білка. Тобто, ну от, і начебто от речі, текст про білку, ми це зрозуміли. Але, ось отакі повторення, треба вміти їх замінювати. Треба їх вміти замінювати. І тому от це повторюю, ті слова, які найчастіше повторюються, оце в нашому випадку слово білка, воно ну як не дає нам повноцінно сприймати текст. Тобто він якось начебто такий, як нейтральний. Тому ми давайте подивимося з вами на слова з довідки в синенькому прямокутничку. Слова з довідки: її, тваринка, білочка, звірятко, мала пустунка. Давайте тепер спробуємо замінити ось оці повтори ось оцими словами. Ну, от, наприклад, перше речення у нас так і залишається, що білка вистрибнула з дупла. Далі, хвіст у. Хвіст у. Виберіть, будь ласка, слово, яке підійде. Тваринки. Хвіст у тваринки розпушився, розправився. Він допоміг? Кому? Її. Їй. Можна, він допоміг їй спуститися вниз по гілочках. Ми потайки стерегли. Кого? Білочку очима. Не наважувалися рушитися за звірятком, бо не хотіли сполохати малу. Кого? Пустунку. Ну, от дивіться. Білка вистрибнула з дупла. Хвіст у її у неї розпустився. Хвіст у її розпустився. Тут у не потрібно, вибачте. Зараз я виправлю. Хвіст її. О, тепер правильно з текущого. Хвіст її розпушився, розправився. Дивимося далі. Він допоміг тваринці спуститися в них по гілках. Те, як ми з вами виправляли. Ми потайки спостерігали за ким? Спостерігали білочку очима, так? Не наважувалися рушити за звірятком, бо не хотіли сполохати малу пустунку. От подивіться, коли ми з вами замінили слово «білка» ось отакими іншими словами, текст начебто що? Що трапилося з текстом? Він став краще звучати. Він став краще звучати, правильно. Він, ну, тобто ми почали вдумуватися в нього, правильно? Тому що коли були ось ці повтори, воно було не так цікаво, не так красиво, не так милозвучно. Зараз наше завдання. Давайте запишемо з вами. Вправа номер 25. І вам потрібно буде списати цей текст собі в зошиток. Будь ласка, записуємо вправа 25. Ого! Це не так уже й багато. Переписуємо цей текст. Немного. Давайте, що, давайте. Чумочки? Чекаю.
Поміг. Тобі сказав потім. Ні, ну тільки не це. Тільки так якось. Так вони пишуть там. Каже, там не балакай. Ну, не можете зараз. Ще відео запишу. Яна Сергіївна. А? А коли там далі слово? Він допоміг тваринці спуститися вниз по гілках.
Максим, дуже швидко перевір, щоб, будь ласка, не було помилок. Ні, все правильно. Хорошо. Дев'ять рядків. Не так, як там, на дев'ять. А що Влада пише? Що за записи? Надо сделати. Що за... Ну. О! Все. Все. Дописуємо, чекаю ще. Оце я дала багато писати, так? Сьогодні. Так. Ну, нічого, так. Нічого. Це я не писаю. Пише. Так, Денис, ну що ти там написав вже? Да. Молодець. Так, ще Златуня, Кароліна. Єгор, ти написав? Пишемо. Ні. Пишемо ще. Саша, ти написав? Пишемо, чекаю. Так, Діма ще пише. Добре. Поки дописують, давайте пригадаємо з вами, що таке прикметник, Рінат. Прикметник – це назви, предметів, які відповідають на питання, який, яка… Це слова, назви чого?
предметів. Знак предметів, які відповідають. Питання, яке я кажу, яке які. Добре, що таке дієслово? Кароліна. Я пишу. Ну і що, що ти пишеш? Я тебе задала запитання. Що таке дієслово? Будь ласка, Максим, дієслово. Дієслово – це слова дії предметів, які відповідають на запитання, що робити, що роблять, що буде робити. Добре, а хто пам'ятає, що таке числівник? Це слова чисел, які відповідають на запитання, скільки і котрий. Скільки і котрий, так? Добре, молодці. І ми говорили з вами про службові слова. Що таке службові слова, хто пам'ятає? Щодо яких не можна поставити запитання. А ну, будь ласка, Максим, назви мені в першому реченні, де в нас тут службове слово? З. Молодець. У. В другому реченні. У. В третьому реченні. Він. Ні. Хто він? По. По. Ми потайки стерегли білочку очима. Є тут у нас службові слова? Ні. Ні, тому що до всіх слів ми можемо поставити запитання. Ні. Ми наважувалися рушити за звірятком, так? Вибачте, повертаю назад. Так, де в цьому? Не, правильно. І в останньому реченні є. Не, за. І за. Правильно, от трішечки з вами пригадали. Так, щось починає погано працювати інтернет. Вже починається. Так. Так. Добре, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі. Давайте подивимося на вправу. Наступну вправу, вона у нас буде з вами усна. Ви мене чуєте всі добре? Діти, ви мене чуєте чи ні? Так, все. Чути мене добре? Так. Не, давайте ж, поки знову не почалися проблеми. Наступне завданнячко у нас буде усне, тому працюємо дуже швидко, щоб ви зрозуміли завдання, що треба зробити. Отже, нам потрібно, так, це ми вже з вами виконали, записали. Подивіться, будь ласка, хто не встиг, я відео потім скину, ви його допишете. Тому, будь ласка, відступіть декілька рядочків, воно нічого страшного, допишете. Нам потрібно прочитати текст і назвати повторювальний іменник і замінити його словами з довідки. Будь ласка, Максим, читаємо текст. Сопілка – музичний інструмент, який є давно відомий в Україні. Сопілка – це являє собою трубку з дерева, яка має свисток і утворить для пальців. Сопілку можна виготовляти з верби, калини, клена, осики і бузини. Ось перед вами є, ми бачимо малюночок сопілки, так? Це дерев'яна трубка з дерева, яка має отвори для пальчиків. Коли ми закриваємо оці отвори, то у нас виходить мелодія. Скажіть, будь ласка, який тут іменник найчастіше повторювальний? Сопілка – музичний інструмент, який давно відомий в Україні. Сопілка являє собою трубку з дерева, яка має свисток і отвори для пальців. Сопілку можна виготовити з дерева, калини, клена, осики, бузини. Сопілка. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є слова з довідки. Її вона – народний інструмент.
Давайте спробуємо замість сопілка в оцих дужках замінити це слово так, щоб у нас воно не повторювалось. Ну от перше речення в нас завжди залишається таким. Сопілка – музичний інструмент, який давно відомий в Україні. Сопілка. Як ми замінимо це слово? Вона є собою... Вона, молодець, Злата, являє собою трубку з дерева, яка має свисток і отвори для пальців. Давайте в третьому реченні замінимо слово сопілку. На яке? Сопілку. У кого шумно так? Можна вилити. Ну? Дивіться, замість слова сопілки, давайте підставимо інше значення. Її можна, виготовляти ферби, калини, або ми, замість її ми можемо сказати ще народний інструмент. Можна і так, ми можемо виготовляти по-різному. Так, добре. Це завданнячко було усне. А це, будь ласка, давайте подивимося з вами і спробуємо з вами зараз так само відтворити. Це завдання теж усне, ми його записувати не будемо, тому що часу вже немає, ми трішечки не встигаємо і поганий інтернет. Нам потрібно прочитати текст і усно замінити повторювальний іменник у реченні. Будь ласка, читаю вам текст я. Клас, твоя, шановні, в кого так шумно? Дивися. Кароліна, це в тебе шумно. Клас, твоя шкільна сім'я. Ця сім'я має бути міцною, дружною, працьовитою, веселою. Пам'ятай, що у сім'ї ти відповідаєш не тільки за себе, а й за кожного свого товариша. Скажіть мені, будь ласка, який найчастіше повторювальний тут іменник? В кожному реченні який іменник повторюється? Клас, твоя шкільна сім'я. Ця сім'я має бути міцною, дружною, працьовитою. Злата, яке слово? Сім'я. Давайте тепер спробуємо замінити ось оці в другому і в третьому реченні ось оце слово сім'я. Дивіться, перше речення у нас таки залишається. Клас, твоя шкільна сім'я. Ця, як ми можемо сказати на сім'ю по-іншому? Родина. Ця родина має бути міцною, дружньою, працьовитою, веселою. Пам'ятай, що у родині. Родина знову, там родина і тут родина. Пам'ятай, що у ній, тобто у родині або у сім'ї, ти відповідатимеш не тільки за себе, а й за кожного свого товариша. Ми це записувати не будемо, а переходимо до вправи 26, тому записали під низом вправа 26. Це ваше буде, діти, домашнє завдання. Це буде ваше домашнє завдання. Я пояснюю, що вам потрібно тут зробити. Ви зрозуміли, що ми сьогодні з вами вдосконалювали наш текст, тобто знаходили ті слова, які повторюються в реченнях, так, і замінювали їх іншими словами, щоб вони підходили по змісту. Подивіться, будь ласка, ваше домашнє завдання. Вам потрібно прочитати текст про косулю. Це невеликий олень із тонкими довгими ногами. Косулі часто трапляються в наших лісах. У косулі великі очі, довгі гострі вушка. Самці косулі носять на голові руки, а в самець косулі ріжок немає. Косулі вміють видавати різні звуки: писк, свист, шипіння, гарчання, верещання. Скажіть, яке найчастіше іменник тут повторюється? Косуля. Косуля, косулі, косулі. Тобто, яке ваше завдання? Ваше завдання – замінити у реченні повторювальні слова. Ну, наприклад, косуля – невеликий олень із тонкими довгими ногами. Косулі, яким словом ми можемо замінити? Часто трапляються в наших лісах. Вони часто трапляються в наших лісах. Тобто замість косулі нам потрібно написати яке слово? Вони. Вони. У неї великі очі, довгі гострі вушка. Самці косулі, можемо сказати, носять на голові роги. А в самиць? Косуль, можна залишити це речення, ріжок немає.
тварини вміють видавати, ці тварини або тваринки там вміють видавати різні звуки. Тобто кожен із вас повинен відредагувати текст так, щоб не було ось у цих повторів. Скажіть мені, будь ласка, це завдання зрозуміло? Так, зрозуміло. Ви вдома виконуєте самостійно, ви замінюєте і записуєте цей текст від зошиток. А на наступний урок я, ну, ви мені прочитаєте вже замінений без повторювань цей текст. Це зрозуміло? Так. Зрозуміло. Все, мої хороші, у вас є час на відпочинок. Якщо буде добрий інтернет, то зустрічаємося на літературному читанні. Якщо будуть якісь палатки, я вам обов'язково повідомлю.